вчора у місті Брянка Луганської області, яке тимчасово знаходиться під контролем терористів, на площі біля виконкому місцеві мешканці провели мітинг, обурюючись 4-місячною невиплатою пенсії. До мітингувальників під'їхали представники терористів, бойовики з нашивками ЛНР відкрили вогонь у повітря і буквально розігнали протестувальників. Нагадаємо, що під час такого ж мітингу у Свердловську, Луганської області бойовики відкрили по місцевих мешканцях вогонь на ураження. 3 місцевих жителі отримали поранення. На тимчасово окупованій терористами території Донбасу бойовики розпочали полювання на місцевих мешканців, які ведуть фото чи відеозйомку на мобільні телефони, причому незалежно від об'єкта зйомки. Для затримання людини терористам достатньо самого факту використання фото, камери або телефону. Терористи називають це боротьбою з так званими українськими коректувальниками і шпигунами. Мова йдеться про коректувальників артилерійського вогню. Раніше бойовики полювали на велосипедистів, яких вони звинувачували у начебто проведенні розвідки на користь сил антитерористичної операції.